Ушки, які у нас уже здорові, так? Все, давай, будеш спати. Спи, все, ми тебе не будемо трогати. Спи. Спи, маленька. Спи. Давай, все, все, все. Накрили. Спи, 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 спи. Ну, Машулечка, спи. Спи, спи. Бать, у мене немає нічого тут гарного. Спи. Та їй погриз. Спи. Ти хочеш мій пальчик погриз? Спи, спи, спи. Та їй персик. Та хай спить, вона хоче спати. Вушки. Я хочу тебе погладити. Мишка наша маленька. Да? Кусь, кусь, кусь. Дай персик їй, там стоїть. Будеш смачненький персик?